саме відповідача національної поліції просить залучити ще одного відповідача даної справи, саме департамент захисту журналістів національної поліції України Луція Павленка, Богомольця, 10, місто Київ. До вказаного питання долучені відповідні наказ про затвердження положення про департамент захисту економіки національної поліції України, положення про департамент захисту економіки національної поліції України, відповідно з якого вбачається, що даний департамент має статус самостійної юридичної особи, має самостійний статус. Я підтримую, прошу задоволити оці клопотання, тому що вважаємо, що саме залучення відповідача департаменту в разі задоволення позову і оплати вимушеного прогулу має обов'язку, зокрема, з департаменту захисту економіки, це по-перше. По-друге, щодо заміни, ми бачимо документи, які вбачаються, що тестування позивача здійснено саме Центральна акційна комісія номер 6 Національної поліції України, а не комісія Рівненської області. Тому ми вважаємо, для того, щоб об'єктивно слухати справу та не розібратися, необхідно заміни відповідача в даній справі. На розсуд суду, в принципі, якщо там дійсно так, такі обставини, то не заперечує. Ну, питання в тому, що я знову ж звертаюся, в нас не було матеріалів, і що стало підставою? У нас теж немає. Ми зробили адвокатський запит, у нас немає відповіді на сьогоднішній день. До сих пір немає. До сих пір немає відповіді. Є, от відправлено все повністю з квитанцією. Ну, є матеріали справи вилучені. Да, і... Тобто, я так зрозумів, ви не заперечуєте, якщо... Шановний суд, якщо такі обставини викликають, ми, ну, вивчивши матеріали, да, звичайно, що ми не заперечуємо. Розгляд справи відкласти на 19 травня 2016 року на 11 годину. Замість судового засідання Вінницького окружного адміністративного суду розташовано в адресі міста Луцьк, вулиця Слов'янська, 3.